Таким чином пані Лариса обрізає гілля ясена, який росте біля її будинку. Ось вже багато років гілки лізуть у її вікно. Жінка живе на третьому поверсі і неабияк ризикує. Останній раз працівники тресту зеленого господарства обрізали їх 5 років тому. Дерево заввишки з 20 метрів. Воно майже удвічі вище за навколишні будівлі. Мешканці сусідніх будинків через гілля майже не бачать сонця у власних вікнах. А ті, хто живуть на третьому поверсі, ще й побоюються, що дерево рано чи пізно впаде на їхню оселю. Очевидці кажуть, під час буревію ясен доволі сильно хитається. Такий час, що екстремальна така погода, умови, от воно може впасти на дах. І навіть якщо не все впаде, а навіть якщо ветка, дуже високе дерево, от, то воно може проломити дах і навіть і стіну. От, а оскільки я на третьому поверсі, я дуже просто боюся. А ще поруч із деревом протягнуті дроти. Фахівці запевняли мешканців будинку, що небезпеки вони не становлять. Одначе люди не вірять. Повністю треба займати це дерево. Кожен год його треба чистити, а це ж і на дрова підуть. Скільки дров буде із цього ясеня. Його треба убрати, щоб не боялись люди, не тиї, не тиї. Керівник тресту зеленого господарства Ірина Савчук телефоном пояснила, обрізати чи зрізати дерево можна лише після відповідного доручення управління ЖКГ. Там нам повідомили, згідно з постановою Кабміну, підставою для розгляду ситуації має бути звернення фізичної або юридичної особи. Коли мешканці напишуть на ім'я міського голови відповідного листа з обґрунтуванням, на місце вийде спеціальна комісія та зробить свій висновок. У відповідності до наказу по управлінню є комісія складена, вони виходять на місце, обстежують це дерево, зустрічаються з мешканцями, заявниками, вислуховують їхні прохання, претензії. Зазвичай дерево зрізають тоді, коли визнають його аварійним. Утім, зазначають чиновники, бувають і винятки. Інколи ситуацію взагалі може вирішити обрізання гілок або вкорочення дерева. В аварійні дерева само собою зрізаються, а інші дерева, скажімо, які пережили вже свій вік, досягли свого певної межі, от, якщо вони затіняють вікна в будинках, аналогічно підпадають під знесення. Тих рівнян, котрим заважають небезпечні дерева, керівництво управління запрошує завітати особисто. На Шевченка 45 обіцяють вислухати усіх занепокоєних. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».